Зараз на кухні роблять вареники 10 волонтерів. За 4 години вони планують зліпити 4 тисячі вареників. Оксана Музика замісила 25 кілограмів тіста. Для ліплення вареників використали 25 кілограм муки, з них більше лотка невеличкого яєць додали. Нічого цього б не було, якби люди не приносили сюди муку, картоплю, яйця, сало, смалець. Це все спільна наша робота. Студентка Ірина Лібич – наймолодша волонтерка. Вареники ліпить з дитинства. Ліпити вареники навчила мене бабуся, і я вирішила, що це просто було б нелогічно, якби її труд отак дурно, марно пропадав. І вирішила, що це стане дуже добрим таким, дуже доброю такою можливістю допомогти комусь, використовуючи свої вміння. Це дуже важливо підтримувати їх, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість ходити під мирним небом, ми маємо можливість вчитися і просто жити. Зараз волонтерка Анна Руда варить вареники, пізніше їх заллють смальцем і посортують у пластикові відра. Волонтери просять допомогти з продуктами для вареників та з формами для випічки пасок. До свят хочуть відправити військовим великодні кошики. Зараз на даний час потрібні форми для випічки, це під паски, бабки, там яйця, мука, все, що для випічки пасок. На тиждень виготовляємо від 18 до 20 тисяч штук вареників, але на це нам йде балон газу і, відповідно, 100 кілограм муки. Тому ми цього зараз дуже потребуємо, балонів з газом, чи, можливо, хтось хоче приїхати заправити, чи кошти дати, так само борошна для виготовлення вареників. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.